підтримую тезу, що держава... Кабмін затвердив 8 кандидатур на посаду губернаторів. Серед них Андрій Андрейчиков, який повинен очолити Одеську область. Його кандидатуру на розгляд Кабінету міністрів вніс президент Володимир Зеленський. Разом з цим у деяких ЗМІ з'явилася інформація про те, що Андрейчиков займається торгівлею металом, а також має зв'язки з соратниками одіозного одеського політика Ігоря Маркова, який наразі перебуває в Російській Федерації.